парку приватному сектору одного з районів міста Запоріжжя. На місце події одразу прибули рятувальні підрозділи, надали необхідну допомогу постраждалим. Люди звернулися за допомогою до медиків, тому що були в шоковому стані. На щастя, ніхто не госпіталізований, тому що обійшлося без поранень та травм. Оболочки в середине. Давай вот так вот, чтобы... Оболочка. Это стенка. В стенку вкладываете вот такие вот поражающие элементы. Уражающие элементы. 7 на 7 на 7 миллиметров. Вот. Их приблизно 3600 с копейками. CS-300, да? Чистой воды. Угу. Це ось, як кажуть по-русски, основання отсека блока двигателя. Це термоізоляція корпусу блока двигуна. Далі. Це корпусна деталь, оболочка, сама оболочка. Характерна, її відлічаєте від других ракет, що нанесений розово-чорний. Компаунд. Можна сказати компаунд, але це силікон. Ну і оце ще продовжується термоусадка силиконова в оболочці і з матрасом, так називаємо матрас. Має специфічний запах такого горівшої солярки з ацетоном або з розтворителем якимось.